Ще одне, хотів би наголосити, що наша земля – наші герої. І потрібно розуміти, які цінності несе безпосередньо ця акція. Давайте, друзі, утримаємося, попри всю різношерстість, скажімо так, учасників. Давайте обмежимося без римських вітань і без інших атрибутів минулого століття. Тому що ні для кого не секрет, що тут є певні особи, які називають себе журналістами, і власне для того сюди приїхали, щоб зняти певні такі негативні сюжети і показати дуже нездорову картинку, що Львів – це місто фашистів, людожерів і так далі. Давайте покажемо, що ми європейці, що ми за традиційні цінності, що ми за нову Європу без толерастії, без підерастії і без інших, скажімо так, атрибутів євроінтеграції в лапках. Герой України замість російського письменника у Львові урочисто відкрили вулицю імені Тараса Бабанича Хамера, яка до сьогодні мала назву Короленка. Тарас Бабанич – це герой сучасної війни. Він був командиром 2-ї резервної сотні правого сектора, але 8 квітня цього року герой загинув, прикриваючи своїх побратимів на Ізюмському напрямку. Йому було лише 33. Ушанувати пам'ять героя і долучитися до дерусифікації вулиці Львова прийшло чимало людей, серед них і дружина Тараса Хамера. Хотілося б, щоб ця вулиця була названа за життя чоловіка. Я хочу, щоб цією вулицею люди, які йдуть, вони згадали його у молитві насамперед. Хамер був прикладом для своїх побратимів із правого сектору. Сьогодні вони прийшли віддати шану своєму наставнику. Хамер – це величина і це величезна особистість, і це дуже потужна втрата для правого сектору. І якщо вже Тарас віддав своє життя за нашу націю, за нашу державу, то ми можемо тільки вшанувати його пам'ять продовженням тої справи, яку він робив.